Зі своїми птахами учасники виставки приїхали з різних регіонів України. В парку «Перемога» з 8 ранку до 14 миколаївці мали змогу не лише дивитись та фотографувати, а й придбати вподобану пташку. Ціни власники не називають. Представили декоративні та м'ясні породи – голубів, чижів, канарок, кур, фазанів тощо. Далі приступа з Запоріжщини приїхав з папугами, золотистими фішерами, жовтохохлим какаду та жовтолобим амазоном. Каже, розводити птахів – його улюблене хобі. Наслідство тесі залишилось, місце з моєю жінкою, з моєю тещою. Тесь помер. Це самий славетний по Запорізькій області. Їх знали навіть і в Польщі, і в Білорусі, і в Росії, які займалися птичками. Коли він помер, ми з жінкою і з тещою переймали це все своє господарство. І от ми все ж займаємося. У нас є виводки, ми їх кормимо, ми їх вирощуємо. З турецькими таклами та курами Брама з Білгород-Дністровського Одеської області на виставку приїхав Олег Міловідов. Раніше, розповідає, тримав велике господарство. Молодої птиці налічувалось пів тисячі. Чесно сказати, бізнес. Раніше це, може, і колись до когось і був бізнес, а зараз людей грошей немає. Це так хобі залишилось і таке. На виставці були і птахи-бійці. Йдеться про бакинських голубів. Розведенням цієї породи протягом 15 років займається миколаївець Володимир Чигрин. Демонструє побиті крила птахів. Каже, літають дуже високо. Радить, як правильно вибирати птицю охочим. Коли люди читають інтернет, вони хочуть щось побачити від цих голубів, купляють, а виходить, що ті голуби нічого не вміють. Тому, аби купити голубів на базарі, навіть молодих треба купляти у хороших господарів, котрі ними займаються, ганяють їх. Ну, припустимо, високольотна птиця. Є й декоративна для краси, але це як кому подобається. В мене, наприклад, високольотна. Це треба приїжджати додому і дивитись вдома. У виставці також взяли участь власники домашніх тварин – котів, морських свинок, кроликів та нутрій. Останніх, до речі, привезли з Вознесенська. В основному беруть нутрій м'ясом, адже м'ясо нутрії дуже корисне тим, що не дає алергії. Зараз вже років з 4 всі мами переходять на годування немовлят саме цим. Раніше давали кролика, зараз переходять на нутрію. Особливо раділи цьому ярмарку діти. Катерина Богатирьова прийшла на виставку разом з чоловіком та трирічним сином Романом. Каже, були тут минулого року, тепер сину цікавіше. Просто подивитись для загального розвитку дитині дуже цікаво. Тож раджу всім на подібні виставки приходити саме з дітьми. Навіть якщо нічого не купляти, то просто побачити тварин на власні очі, а не на картинці. Виставки голубів в Миколаєві організовують щорічно протягом 10 років. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.